Управління соціального захисту населення надає всебічну підтримку громадянам, які потребують особливої уваги та піклування. Значна частина таких – це діти. І аби підростаюче покоління мало змогу відпочити та оздоровитися, державою надаються пільгові путівки до таборів, розташованих по всій території України. І результати минулорічної оздоровчої кампанії у Покровську досить непогані. 296 дітей. Це діти, які потребують особливої уваги та підтримки, та діти, які виховуються в сім'ях, отримали оздоровлення та відпочинок у таборах, які розташовані у Донецькій області. Це лагер Брусіна, це Яструбок та Молода гвардія та Артек. Це великі табори, які розташовані на території нашої України. Табори працюють протягом всього року. 13 змін тривалістю 21 день. Кожна зміна тематична. І аби діти із супроводжуючими змогли дістатися до таборів із найменшими затратами, міською владою Покровська у 2019 році було виділено на проїзд 37 тисяч гривень. Загалом же щорічно виділяється 900 тисяч на покриття витрат дитячого відпочинку. Табір батьки можуть обрати самостійно. У дітей, які потребують соціальної уваги та підтримки, та дітей, які виховуються в сім'ях, у батьків є така можливість обрати табори, де буде отримувати відпочинок та оздоровлення, їхні малечі. Марина Володимирівна зазначила, бажаючих взяти участь в оздоровчій кампанії дуже багато. Вже на сьогодні є 135 заяв, тому з поданням відповідного пакету документів варто поспішити. Хочу нагадати про документи, які треба надати до нашої заяви. Це паспорт та код, свідоцтво про народження. Якщо дитині виповнилося 14 років, то ми надаємо паспорт. Та посвідчення, яке надається при пільгі. Перше, ну давайте наприклад, мабуть, якщо це багатодітна родина, це у нас буде посвідчення, яке має кожна дитина. Якщо у дитини батько – учасник бойових дій, тоді це треба посвідчення про та довідка про безпосередню участь. Документи подаються до громадської приймальні у кабінет номер 32 впродовж робочого дня. Зазначу, що прийом документів на друге півріччя розпочнеться з 1 червня поточного року.